Да, дальше. Заглядаем сюда. Це вже все майже розбито. Рейку було знято на метал, а вона будова. Видно, що тут була рейка. Лишилися тільки сліди від неї. Була рейка та сама. Заглядаємо всередину. Так само прозоро не видно. Але сліди куль видно. Отут були постріли. Видно, що тут стріляли. Погано виткався. Погано. Ніякого амбразуру немає. Це не може бути. Це скорше всього, що бункер.